Політичні процеси, гучні заяви та кохання на десятки років. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ми розкажемо про події, про які говорили закарпатці протягом тижня, тож далі про таке. Спілкування про проблеми та досягнення. Форум та діалог. Під арешт. Справи ДОСТа. Борітеся поборете. Про побори в закладах освіти. Встановити істину. Про підозри та докази. Облаштування міста. Розвиток та перспективи. Епідемія туберкульозу, захворюваність на Закарпатті, бджоли, мед та цілющі продукти. Чим дивують закарпатські пасічники? 73 роки разом. Як прожити три чверті століття разом? Також сьогодні про надходження від розмитнених автомобілів, про те, чи зобов'язані надавати лікарі послуги тим пацієнтам, які не уклали угоди, про постріли з гранатомету, про трагічні випадки, про спілкування з партійними активістами та виборчі процеси. Про це та набагато більше дивіться вже за мить. Президент Петро Порошенко пообіцяв наступного тижня підписати закон щодо зміни щодо стратегічного курсу України на набуття повноправного членства в ЄС та НАТО. Про це він заявив під час виступу на 15-й щорічній інвестиційній конференції. Цитую: «Зміни до Конституції, які були проголосовані минулого тижня, які надають сили основному закону нашій європейській та євроатлантичній інтеграції. Верховна Рада вже підтримала ініціативу президента і найближчим часом закон буде підписаний». На важливості набуття повноправного членства в НАТО та ЄС йшлося під час форуму «Відкритий діалог», де Порошенко відзвітував за минулі 5 років у сфері оборони, економіки, державотворення. Були там і наші колеги. Два роки тому я і мої колеги долучилися до відстоювання квот на україномовний продукт на телебаченні. Я хочу подякувати всім депутатам, які розробляли цей законопроект. Я хочу подякувати всім депутатам, які проголосували за цей законопроект. І я хочу подякувати президенту за те, що він підписав цей законопроект. Для мене, як учасника бойових дій, особливо ж важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 2014 року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Отут Вадим виступав, хлопчик, солдатик. Їх багато таких хлопчиків. Він захищений уже зараз. Бо армія стала іншою. Я хочу нагадати слова одного братського народу, який багато сторіч виборював свою батьківщину. І кожного разу при зустрічі казав: наступного разу в Єрусалім. Як Кремле, як кримський татарин, хочу всім нам побажати наступного року в Бахчисараї. Тому що Крим – це Україна. Слава Україні! Петро Порошенко прозвітував про 5 років своєї каденції. Найголовнішим досягненням чинний президент вважає зміцнення фундаменту українського народу – армію, мову та віру. Створити армію ми створювали. Не було раніше. Звільняли території. Нарешті забезпечували єдність країни. Боролися і перемогли в боротьбі за незалежну церкву. Розпочав зустріч глава держави із повідомлення про події, яка окреслила стратегічну перспективу українців на десятиліття вперед. За цю ініціативу президента у Верховній Раді проголосували 344 депутати. І відтепер курс України на повномасштабне членство в Європейському Союзі та НАТО закріплений в Конституції України і має силу не просто закону, а основного закону. Петро Порошенко каже, важливо розвивати економіку та рівень життя в Україні. Особливу увагу варто звернути на 5 напрямків. Агропромисловий комплекс, IT-індустрія, машинобудування, індустріалізація, логістика, туризм. Перелічені 5 пріоритетів дадуть потужний поштовх нашій економіці. Під них ми залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить сотні тисяч малих підприємств, мільйони робочих місць з достойною оплатою, знизить рівень робочої імміграції українців. Ця програма наповнить місцеві бюджети, дасть можливість підвищувати зарплати бюджетникам. В першу чергу підвищувати пенсії, забезпечити захист наших людей літнього віку, забезпечити соціальні виплати,
Це системний і комплексний план розвитку економіки. В останні роки спостерігається і ріст агропромислового потенціалу країни. Минулого року Україна зібрала понад 70 мільйонів тонн зерна. Це абсолютний рекорд. Нині ми стабільно входимо до 10 найбільших світових виробників зерна, чого раніше не було, і до трійки найпотужніших його світових експортерів. Не менш важливим досягненням президент України вважає розвиток медицини. Зокрема, мова йшла про проект з розвитку сільської медицини. Він відбувається за рахунок коштів, які Генеральною прокуратурою було конфісковано у представників попередньої влади. Проект сільської медицини передбачає впровадження такої сучасної технології, як телемедицина. На сьогоднішній день вони забезпечать медичні консультації у віддалених населених пунктах із використанням сучасних інформаційних технологій. І щоб втілити цей проект в життя, я наголошую ще одне надзавдання. Ми маємо забезпечити якісний, швидкісний, широкополосний інтернет в кожному селі. Щодо війни на Україні, то, звичайно, в українській армії є і втрати, але є й перемоги. Що важливо, зараз Україна вже позбулася газової залежності від Росії. Ми не маємо купувати газ в Росії. Ми взагалі не маємо купувати імпортного газу. Нам має вистачити газу українського. І я пишаюся, що під моїм президентством за останні 5 років Україна нарешті спригнула з газової голки Кремля, корупційної і дуже обтяжливої для українського бюджету, української економіки. Чинний президент та його команда вже розпочали модернізацію української транспортної інфраструктури. Минулого року ми вперше за роки незалежної України відкрили Бескідський тунель, який найбільший інфраструктурний проєкт. І сьогодні більше 60% експортного напрямку залізницею буде йти саме через цей тунель. Здешевимо послуги, підвищимо конкурентоздатність українських товарів. Цього року триватиме модернізація рухомого складу «Укрзалізниці». На лінії вийдуть десятки нових локомотивів General Electric, про укладання контракту яких я домовився з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Що не менш важливо, розвивається ринок авіаперевезень та лоукостерів. Аеропорт Бориспіль минулого року, 18-го, прийняв майже 13 мільйонів пасажирів. Цього ніколи не було. Вражаючий прогрес демонструє аеропорт Львова. Нова злітна смуга будується в Одесі. В Дніпрі. Моє вітання дніпрянам. В Дніпрі скоро постане великий новий аеропорт. Нагадав Петро Порошенко і про програму монетизації субсидій, за якою громадяни зможуть отримувати живі гроші. І отже, решту від зекономлених на сплаті комунальних послуг грошей кожна родина зможе просто залишити собі. Це ще буде наш крок для подолання бідності і витрачати їх на власні розсуд. Наголосив Петро Порошенко і на тому, що важливо розвивати туризм, який є колосальним ринком заробітку для малого та середнього бізнесу. Євробачення 2017 року. Де наш ведучий? Окреме вітання. Фінал Ліги чемпіонів в Києві показали, що Україна навіть в умовах російської агресії може бути гідним господарем спортивних чи культурних подій високого міжнародного рівня. Як підсумок, Петро Порошенко озвучив, що за 5 років вдалося поповнити казну українського народу. В 2014-2015 роках рівень золотовалютних резервів складав 5 мільярдів доларів, а виплати в той рік складали 7 мільярдів. І угроза банкрутства України була, здавалося б, невідворотною. Ми не просто вистояли. Сьогодні рівень золотовалютних резервів складає майже 21 мільярд доларів. Під час форуму обговорили і перспективи та напрямки розвитку країни. Угода про асоціацію, безвіз, Томос, нова армія, газова незалежність від Росії, уникнення дефолту, уникнення колапсу економіки. Перехід, врешті-решт, до економічного зростання.
Марина, я обіцяв тобі сказати про інклюзивну освіту. Це теж на... Нова українська школа, сільська медицина – це все складові нашої стратегії. Якби вибори президента України відбулись наступної неділі, за Володимира Зеленського віддали б свої голоси 20% українців. Серед тих, хто визначився і візьме участь у виборах, Юлії Тимошенко – 19%. Чинний президент Петро Порошенко має 13,9%, Юрій Бойко з результатом 12,5%. Статистична похибка не перевищує 2,2%. Такі дані проведеного на початку лютого соціологічного дослідження, оприлюдненого Інститутом аналізу та прогнозування. За іншими опитуваннями, проведеними КМІС, трійка лідерів виглядає так: Зеленський – 16,4%, Порошенко – 10,8%, Юлія Тимошенко – 9,6%. Із опитувань випливає, що чинного президента найбільше підтримують на заході України. Також 54% українців бажають, аби майбутній президент продовжував європейську інтеграцію України. Ну і згідно останніх опитувань, оприлюднених наприкінці тижня, Київського міжнародного інституту соціології Юлія Тимошенко в рейтингах все більше відстає від чинного президента Петра Порошенка і поступово втрачає шанс вийти в другий тур. Порошенко станом на 10 лютого має 17,7% підтримки, Тимошенко – 15,8%. Ну а лідером перегонів досі залишається шоумен Володимир Зеленський. Вперше випадання Тимошенко з другого туру було зафіксовано опитуваннями трьох соціологічних агентств «Соціс», «Рейтинг» і «КМІС» ще кілька тижнів тому. Хоч тоді відставання Тимошенко було лише у 0,5%, тепер воно становить вже майже 2%. Ну, у виборчих перегонах цього року будуть брати участь 44 кандидати. Така цифра для нашої держави є насправді рекордною. Центральна виборча комісія збільшила видатки на президентські вибори через велику кількість кандидатів. У раніше затвердженому кошторисі було передбачено видатки з розрахунку 25 кандидатів. Зараз кількість охочих обійняти пост глави держави зросла до більше 40. Сума видатків комісії збільшилась на 9 мільйонів 947 тисяч гривень і становить 275 мільйонів 978 тисяч 531 гривню. У разі проведення повторного голосування з виборів президента України передбачено резерв коштів, який становить 891 мільйон 464 тисячі гривень. Центральна виборча комісія затвердила і перелік округів, на яких будуть проводитись вибори президента 31 березня. Вибори не проводитимуть на окупованих територіях Донецької, Луганської областей та Криму. Далі про гучні справи тижня на Закарпатті. Голові громадської організації «ДОСТА» Павлу Павлову поліція інкримінує одразу три кримінальні злочини. Зокрема, смертельне ДТП, яке, за даними деяких ЗМІ, трапило ще в грудні минулого року. Чоловіку вже обрали запобіжний захід за звинуваченнями в хуліганстві, та правоохоронці клопочуть про взяття Павла Павлова під варту без застави за скоєння аварії. Наніс САП «Облицько» та ударів в області обличчя аркушем паперу формату А4, який Павло тримав у руках, внаслідок чого працівники поліції намагалися припинити хуліганські дії з боку Павлова. Однак останній, намагаючись протидіяти, вчинив опір та кинув обличчя працівнику поліції аркуш паперу формату А4, який тримав в руках. Автомобіль «Шкода» на іноземній реєстрації збив 59-річного ужгородця. Внаслідок отриманих травм чоловік помер. Винуватець аварії зник з місця пригоди. Таким самим автомобілем користувався активіст Павло Павлов. А вже вночі 6 грудня о 1 годині 19 хвилин правоохоронці отримали інформацію про пожежу в автомобілі «Шкода Октавія» польської реєстрації на подвір'ї батьків керівника громадської організації «ДОСТА» Павла Павлова у селищі Великий Березний. Адвокат підозрюваного Олександр Пересоляк стверджує, що це тиск на його підзахисного. То я перший раз бачу таку немотивовану підозру, де немає жодного доказу причетності людини до даної події. Згідно частини 2 статті 286 та статті 135 Кримінального кодексу України передбачається, що найбільше позбавлення волі від 3 до 8 років. 13 лютого суд ухвалив Павлу Павлову обрання міри запобіжного заходу, домашній арешт із застосуванням електронного браслету. Також Павло Павлов має здати всі свої закордонні паспорти. Свою думку щодо громадської організації висловив і голова обласної адміністрації. Він вимагає в управлінні юстиції позбавити реєстрації громадську організацію «ДОСТА», до складу якої входять засуджені за тяжкі злочини особи. На своєму сайті очільник обласної адміністрації наводить інформацію, надану правоохоронними органами, у якій йдеться про неодноразове притягнення до кримінальної відповідальності представників ГО «ДОСТА», зокрема за незаконне переправлення осіб через кордон, нанесення тілесних ушкоджень, крадіжки, умисне вбивство, розбійні напади, грабежі та незаконне зберігання наркотиків.
наркотиків. Цитую, наведені факти свідчать, що Достав по своїй суті є не громадською організацією, а злочинним угрупованням, заявляє Геннадій Москаль. Тому я прошу управління юстиції скасувати реєстрацію цієї громадської організації, а правоохоронні органи закликають діяти максимально жорстко у межах законодавства зі злочинцями, котрі, перекриваючись членством у громадських організаціях, займаються відвертим криміналом, рекетом, вимаганням чи розбоєм. Йдеться на сайті глави обласної адміністрації. На Ужгородщині в ніч на суботу невідомі вистрілили з гранатомету у будинок місцевої мешканки. На щастя, обійшлось без жертв. Правоохоронці встановлюють обставини злочину за фактом замаху на вбивство розпочати розслідування. Повідомлення надійшло о 3:35. Заявник зазначив, що до його будинку невідома особа стріляла з гранатомету. За викликом виїхали слідчі та оперативники районного відділку. Було задіяно також криміналістичну лабораторію, слідчі управління, вибухотехніків та кінологів. Вони вилучили з місця події речові докази, які направляють на експертизу. За даним фактом, поліція розпочала кримінальне провадження. Правова кваліфікація події – замах на вбивство. Пошкоджено фасад будинку. На щастя, обійшлося без жертв. Виключно пошкодження є на самому будинку. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Наразі слідство у справі триває, з місця події вилучено речові докази. В ході слідства буде встановлено мотиви, буде встановлено, хто це зробив та, власне, всі обставини даного інциденту. Ну, а подробиці цієї справи ми розкажемо вже в наступних випусках. І до інших тем навчання світ, але коштує це сьогодні немало. Цього тижня фігурантом кримінального провадження стали побори в навчальних закладах Мукачева. Мова йде про дитячий садок номер 9, в якому за повідомленням батьків збирають чималі кошти на миючі засоби, що мають закупляти з міського бюджету. Про побори далі Євгеній Пасічник. Розрахуватися з боргами за минулий період, не забувати щомісяця здавати по 300-400 гривень на миючі засоби. Такі повідомлення почала отримувати пані Тетяна у групі, де спілкуються батьки вихованців дитячого садка номер 9, який відвідує її дитина. Шановні батьки, здавайте, будь ласка, гроші. Кожен місяць 300-400 гривень на миючі засоби. Кожен місяць 300-400 гривень на миючі засоби? В групі 30 дітей скільки миючих засобів можна купити на цю суму? Купіть все, що потрібно, будь ласка, шановні батьки. Здаємо гроші. Збори були постійно, тобто постійно давалося до квитанції 20-25 гривень, ну, то було, ну, по можливості. Ну, тобто, якщо хтось з батьків може, дає, не може, не дає. Потім уже почалося, там, ви не дали 5 місяців, 4 місяці і тому подобне. Як ми перевели дитину в другу групу, в тому же садочку, того, що його група була випускна, ми перевели в другу групу, там почалося вже 100 гривень. Ну, як вони казали, на квартал, а потім уже почалося в переписці здавання грошей по 300-400 гривень кожен місяць. До прикладу, від одного із батьків групи, де добровільно-примусово збирають по 400 гривень на місяць, у рік виходить 4800 гривень. І це тільки із однієї дитини, а їх зазвичай більше 25. Тобто більше 100 тисяч на рік збирають із групи дитячого садка, де побори є нормою. «Жіночко, ви не мені даєте?» От, ну, така була мамочка, мені відповідь написала, коли я запитала, що для чого давати, коли то все виділяється. «Жіночко, ви не мені даєте? І подивіться, яка швабра за місяць миття в садочку». Пані Тетяна каже, свою позицію змінювати не буде. І здавати кошти до дитячого садка так само відмовляється. Це все було для того, щоб довести батькам, що батьки кошти дають, розумієте? І коли я спілкуюся з іншими батьками з інших садочків, вони кажуть, що у нас не збирають гроші, на які потреби, нам все виділяють, ну, тобто це для них шок. А в нашому садочку батьки, теж є в переписці, мамочка одна написала, що в інших садочках ще й не такі суми збирають. Тобто, ну, що я возмущаюся. Юристи стверджують, жодні збори грошей у подібних ситуаціях є недопустимими. За те, щоб у навчальних закладах були нормальні умови, відповідає місцева влада, а не батьки, вихователі та вчителі. Жодних коштів ні дошкільні навчальні заклади, ні школи збирати не мають права. Це визначено Конституцією України як вищим законодавчим актом в Україні. Саме статтею 53, де зазначено, що освіта є безкоштовною. Крім того, рішення Конституційного суду від 4 березня 2004 року
дано роз'яснення 153 Конституції України, де зазначено, що не тільки одержання і здобуття освіти в навчальних закладах є безоплатними, але й забезпечення діяльності цих закладів теж є безоплатною. Тому будь-які збори, які є мотивованими навіть ініційованими школами, садочками, є незаконними. Павло Мельник додає, будь-яке вимагання грошей є кримінально караним діянням. Діяльність шкіл і садочків повністю повинна бути забезпечена матеріально державними коштами. І це можна перевірити через доступні інформаційні системи, які зараз існують, шляхом надання письмових запитів до міської ради або школи про надання інформації. Тому, якщо з вас намагаються отримати будь-які кошти, треба спочатку вияснити, чи є проблема в цих коштах, чи немає. Тоді з'ясовувати, чи необхідно якась допомога батьків, чи не потрібно. Юрист розповідає і про благодійні фонди, які часто утворюють при навчальних закладах. Для них мають бути спеціальні рахунки. Будь-які гроші налічні не можуть відбуватися тільки без готівкові розрахунки. Якщо хтось з батьків бажає внести якийсь благодійний внесок, він, певно, по-перше, повинен бути спеціальний рахунок для цього внеску, і, відповідно, ці кошти повинні бути розподілені, і звітність по цих коштах теж має бути в школі або в садочку. Тому, в принципі, закон не забороняє вносити благодійні внески, але Конституція є вищу юридичну силу має і визначає, що така освіта є безкоштовною. Тут є інший аспект. В принципі, якщо ми аналізуємо благодійний внесок з точки зору, якщо моя дитина вчиться в школі, я вношу цей внесок, то, в принципі, я забезпечую цим внеском утримання цієї школи. То це вже, по своїй суті, не може вважатися, наприклад, благодійним внеском. Якби я, наприклад, вносив цей внесок на діяльність там, де моя дитина не вчиться, це є благодійний внесок в своїй суті. Фактом збирання грошей у дитячому садку в Мукачеві зацікавилася і прокуратура. Там кажуть, якщо провину винних доведуть, їм загрожує щонайменше штраф, щонайбільше – обмеження волі до 3 років. Попередня правова кваліфікація в даному кримінальному провадженні за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство. Досудове розслідування доручено здійснювати слідчому відділу Мукачевського міського відділу поліції. Місцева прокуратура процесуально забезпечуватиме хід, контроль за ходом даного слідства. На освіту Мукачева щорічно виділяють чималі кошти, чому ж виникає додаткова потреба у зборі грошей у колах батьківських комітетів в управлінні освіти, не знають. У 18-му році ми купили миючих засобів для садочків і для дошкільних підрозділів на суму 673 тисячі гривень. Якщо говорити конкретно по 9-му садочку, то там було на 9-й садочок ми купили на 34 тисячі 200 гривень миючих засобів і іншого товару. Що стосується конкретно 9-го садочку, то була переписка в групі батьків. Ми дуже добре знаємо, що на сьогоднішній день всі класи, батьки всіх класів, де їх діти, в групах, садочках, вони створили собі свої групи. І вони на своїх групах спілкуються один з одним, якісь такі спільні питання вирішують між собою, між батьками. І тому управління освіти не має змоги, правда, прослідкувати це все. То логічно. В управлінні освіти, молоді та спорту стверджують, що як і в минулому, так і в цьому році усі дитячі садки забезпечені необхідним. На 19-й рік, саме що стосується миючих засобів та господарських товарів, то у нас передбачено 730 тисяч гривень на всі заклади дошкільної освіти. Якщо буде така потреба, це заклади дошкільної освіти фінансуються з міського бюджету і ніколи якихось у нас не було проблем. Що на сьогоднішній день кожен орган управління освіти має, я би сказала, достатньо коштів, які пропорційно розподіляються на кожен заклад освіти, чи дошкільний, чи загальної середньої, і збори батьків, коштів із батьків є забороненими. У підсумку можна сказати, якщо вам надалі оголошують списки покупок, які необхідно зробити для навчального закладу, зокрема, якщо в переліку речей ті ж майні засоби, на які виділили кошти з бюджету, переконайтеся у законності таких дій. Ну, чим закінчиться історія поборів у ДНЗ номер 9, розкажемо у випусках новин по завершенню слідства правоохоронцями.
На Виноградівщині в селі Буржацьке сталася трагедія. 14 лютого на лінію поліції надійшло повідомлення про раптову смерть 10-річного хлопчика. Головний слідчий Виноградівської поліції каже, слідство встановило, що дитина померла дорогою до лікарні в кареті швидкої допомоги, куди хлопчика доправляли через отруєння невідомою речовиною. Поліція Виноградівщини встановлює обставини смерті 10-річного мешканця села Боржавське, що на Виноградівщині. Встановлено, що дитина вдома випила невідому речовину, внаслідок цього їй стало зле і батьки викликали швидку. Проте, не чекаючи, доки автомобіль спецдопомоги прибуде, батько сів за кермо свого авто та намагався доставити дитину до лікарні самотужки. Їх по дорозі перестріла швидка допомога, дитину переклали в інший автомобіль, тобто в спецтранспорт. Проте врятувати хлопчика так і не вдалося. Поліція вже поспілкувалася з батьками, встановлено, що малолітній випив вдома невідому речовину, від чого йому стало зле. І, власне, це було причиною для виклику лікарів. За даним фактом, наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». Слідчо-оперативна група поспілкувалася з батьками дитини. За попередньою інформацією, перебуваючи вдома, хлопчик випадково випив невідому речовину, яка знаходилась у банці з-під води. У Виноградівській станції екстреної медичної допомоги коментувати смерть хлопчика відмовляються, мотивуючи це конфіденційності інформації. За фактом отруєння дитини розпочали слідство. Бережіть своїх дітей та близьких. За 15 хвилин подолав відстань 45 кілометрів від нашими дорогами, викрав сейф та повернувся додому. Так, на думку сторони обвинувачення, виглядав злочин, який стався 5 лютого в селі Онок Виноградівського району. Свідками пограбування були 8-річна дитина та літня жінка. Згідно інформації правоохоронців, двоє невідомих у 13:56 зайшли до будинку. Винесли з нього сейф, якому були гроші, документи та прикраси. Свідки злочину вказали на двох чоловіків, які на той момент фізично знаходились в іншому районі Закарпаття та мають докази цього. Чомусь цих двох чоловіків заарештували, та що змусило звернутися їхніх родичів до журналістів, аби ті надали справі розголосу? Ірина Грабко далі. 5 лютого о 13 годині 56 хвилин до виноградівських правоохоронців звернулася пенсіонерка. 62-річна мешканка села Онок розповіла про те, що до її будинку проникли двоє невідомих осіб і винесли звідти сейф із значною сумою грошей. Також у сейфі знаходилися документи і коштовності. Поліцейські оперативно встановили особи підозрюваних, затримали їх у порядку статті 208. Тепер 28-річний та 30-річний жителі села Кирицьки Свалявського району перебувають у ізоляторі тимчасового тримання під вартою. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України, тобто розбій. Наразі слідчі встановлюють усі обставини справи. В цьому злочині обвинувачують чоловіка та брата Ганни Сньозик. Жінка каже, з того дня, як її рідних забрали під варту, життя перетворилося на страшний сон. Звинувачує їх у пограбуванні хороша знайома родини Сньозик, з якою в них дружні та ділові відносини. Перший раз узнав, бо він її підвозив із Чихів додому. Повіз туди так, і так ми се знайомили, вони були тут у нас. Ми були у них там, я була сама, бо чоловіка вдома не було. З дітьми була на день народження, малю було на день народження, ми поїхали там у ресторан. Вони були тут у нас у ресторані, ми сиділи. І все добре, все нормально. Наразі брат жінки вдома. Його відпустили під домашній арешт. День затримання пам'ятає і досі. Чоловіки працювали вдома. От тут з братом ми працювали. Цілий день в магазині було, тут видно потолок, ще тут працівники міліції були, пробували свіжий клей, цілий день. Тут ще хотів цю стінку заліпити і їхати додому, вже не встиг. Василь розповідає, у двір зайшли четверо невідомих, сказали їхати з ними в поліцію. Чоловік хоч і не розумів, про що йде мова, але поїхав, каже, бо боятися йому було нічого. Я поїхав на братовій машині з ними, з двома, у Варшавське відділення. Я туди прийшов, я Івана не бачив, брата. Іван в одному кабінеті, я в другому. Де сте були? Були сме вдома. Що сте робили? Все сме робили. Ви мене забрали. Я був у спецовці, в робочому, все видно. Добре, десь був. Івана не бачив. Ну, десь 2-3 години у Варшаві, десь був, все в того. Дома був, ти брешеш. Як брешу? Щося стало. Ніхто нічого не поїде, щося стало. Приїжджає мій адвокат, держава мені надала. Щось стало, я йому об'ясняв. Він каже, я був, заложені показання вас закривають у КПЗ. Це ж якого не можеш робити, щось стало. Кажу, ми були вдома, я не знаю чого. Нас забрали невідомі четвер.
І десь близько 12 годин ночі, 5 числа на 6 нас закрили в Виноградському КПЗ. Адвокат Ігор Фатула вважає, що зі сторони обвинувачення доказів на арешт Василя та Івана було недостатньо. Вони обґрунтовують це показами потерпілих, показами свідків, але я вам хочу сказати, що це всі свідки потерпілі з однієї сім'ї. Тобто моє враження, що як слідчому потрібно було, так він і це задокументував. Зі сторони інших якихось незалежних свідків, сусідів, які проживають по місцю проживання по сусідству з моїм підзахисним, не було навіть допитано до моменту, поки ми самі за руку не привели цих свідків до допиту. Тобто це все вказує, що справа розслідується тільки в одному напрямку, вигідному слідству, і є дуже упередженою і необґрунтованою. Цих матеріалів, що нам було надано, і зі слів слідчого, автомобіль, який був даний в орієнтування, який був знаходився на місці вчинення злочину, слідством ще не встановлений. Знаряддя злочину, тобто пістолет, не був встановлений. Викрадені речі технічно було встановлено. Яким чином обґрунтовуються ще підозри відносно наших підзахисних, ми не розуміємо. Та навіть незважаючи на це, справа дійшла до суду. Там несподівано для всіх одного Василя засудили до 60 днів домашнього арешту, а от голову сімейства Сньозик засудили до 60 діб в КПЗ. Почався суд. Перший суд був мого чоловіка. Потім, почався суд. Прокурор, слідчий почали надіти ж доказательства, які з потерпілої не було на суді, з потерпілої доказательства і донька 8-річна, мама і все, більш нікого. Тато був у дворі, у гаражі, там щось робив, він не чується взагалі нич. Не другий більш теж нич не чує. З нашої сторони були вже відео, свідки були, свідки не допитували при суді. Потім так допитував прокурор, вже після всього, потім вже то допитував. Відео в нас були, все відхилено, свідки відхилено. Вони так взагалі нічого не хотіли слухати. Жінка впевнена, що рішення по справі її рідних сфабриковано, адже до уваги не взяли свідчення свідків, які, як один кажуть, в той час чоловіки знаходилися вдома. Так бачилися, як ми в одній хаті живемо. Він цілими днями вдома, цілий день вдома туди був. Відлучався, що два рази в магазин тільки, просто, що нам будуть матеріали, та й все. Я його відів і навіть заходив до них на герметик. І потім Іван від'їжджав, був у строїтельний магазин, який тут недалеко знаходиться. І Вася був до нас приходив. Ми того дня в вівторок, 5 числа, робили ми машину, авто. Іванова машина стояла тут, біля нас. Ми міняли бензонасос. Та як повісти? Він вийшов за всім матеріалом. Вася, брат його стояв біля нас, бо прийшов нам порікати, що ми робимо. Та він почти постійно у нас був на виду, бо ми були постійно вдома. Ми так і слідователі говорили, я так кажу, як є. Що ми бачили, то що є правда, то є правда. Магазин, про який говорять чоловіки, знаходиться відразу за поворотом. У ньому встановлені відеокамери. Родина для себе це відео вилучила, аби мати докази. Тут на відео видно чоловіка Ганни, Івана. В магазині він здійснював покупки о 13:34. По факту крадіжка сталася о 13:50. До села Онок Виноградівського району їхати більше години. Виникає питання, як одна людина може знаходитися в двох місцях одночасно? Сторона захисту під час здійснення захисту Сньозик і його брата, ми отримали з магазину, який розташований неподалік від їхнього місця проживання, відеозапис, який підтверджує усі надані моїм підзахисним покази, а саме про те, що в час інкримінуємо йому вчинення злочину, це було 5 лютого 2019 року, а саме 13:50 годин, мій підзахисний разом з своїм братом знаходився за місцем проживання мого підзахисного Сньозик в селі Кушниця. І вони ніякої можливості не могли знаходитися у двох місцях одночасно.
Тож, як маючи ці відеоматеріали, такі вагомі докази, можна засудити людину до 60 діб в КПЗ. Через кілька днів після приїзду нашої знімальної групи Ганна Сньозик повідомила, що її чоловіка Івана також випустили під домашній арешт. Та родина і надалі вимагатиме справедливості. Наступний крок для них – повне зняття з їх рідних звинувачень у крадіжці. Власники автомобілів на європейській реєстрації вже сплатили за розмитнення своїх транспортних засобів. 10 мільярдів гривень надходження перевищили всі очікування. Про це повідомляє прес-служба Державної фіскальної служби. На цьому тижні уряд скасував ще й обов'язкову сертифікацію за екологічними нормами. В уряді зазначили, що одним з стримуючих факторів митного оформлення євроблях є складна і тривала процедура сертифікації. При митному оформленні та в перший період реєстрації на рівні з сертифікатами відповідності тепер будуть використовувати технічний паспорт країни останньої реєстрації. Тим часом у закарпатській митниці ДФС збільшили кількість пунктів пропуску, де здійснюється митне оформлення, в деяких продовжили графік роботи. Наразі додаткове розмитнення можна здійснити на митних постах, які додали до вже діючих. Це митний пост Залізничний, митний пост Малий Березний, митний пост Лужанка, митний пост Виноградів-Вантажний, митний пост Мукачево та Хуст. Вони працюють з 8 до 20 години. Окрім того, з 18 до 22 лютого 2019 року змінено графік роботи митних постів Хуст, Виноградів-Вантажний, митного посту Ужгород Центральний, митного посту Мукачево, відтепер вони працюють з 9 до 23 години. До слова, 5 мільярдів гривень від розмитнення євроблях вже надійшли до пенсійного фонду. Урядовців просять спрямувати ці кошти на індексацію мінімальних пенсій. На Закарпатті, як і більшість пересічних українців, хвилюють проблеми рівня життя, питання пенсій, доріг, роботи, заробітних плат та трудова міграція. Протягом кількох днів активісти радикальної партії знайомились із Закарпаттям та спілкувалися з його жителями. Дорогу зробили, не тільки ми їздили друзі. Зарплату поняв людям, щоб вони йшли за кордон робити. Хочеться, щоб наші люди менше їздили за кордон, щоб були вдома, щоб наші діти були більш забезпечені, більш щасливі з батьками. Просто, щоб всі батьки були вдома. Щоб підняли хоч ту зарплату. Як ми зараз працюємо на півставки, получаємо 1000 гривень, що то можна прожити за ті гроші? 1000 гривень на півставки, ну 2000, бо буде, чи 1900 аванс і зарплата, то не гроші. Повернути людей із заробітків сюди на Україну, тому що на сьогоднішній день це є нагальна проблема і стосується всіх роботодавців, щоб сюди повернулися лікарі, вчителя і робочі руки. Це нам потрібно на сьогоднішній день. Наразі надається медикаменти людям, які хворі на сахарний діабет другого типу та ще багато інших проблем. Також освіта, яка надається дітям, учасників бойових дій та зони АТО. Це одні таких з немаловажних прикладів. Такий законопроект, як «Купуй українське, плати українцям», це те, що буде розвиватися у нашій державі. Це товарообіг та нові робочі місця для жителів нашої країни, наприклад. А також підняття економічного рівня. Будемо їздити по селах, збирати навіть звернення якісь людей, побажання людей і донести до центру. Депутат Хуської районної ради Дмитро Величко розповів, за ініціативи та підтримки радикальної партії як на місцевому, так і на державному рівні в Хуському районі вдалося втілити чимало соціальних проєктів. Один з прикладів – ремонт даху на дошкільному закладі в Вишкові. Надіємося на подальшу співпрацю, щоб вже до кінця доробити цей садочок в плані і утеплення, і заміни частично вікон. Підтвердження нашої роботи, нашої команди – це є не просто балачки, а реальні справи. У 2018 році ми звернулися через депутатів обласної ради Мирослава Зовтуна-Чебелецького про виділення коштів. Відповідно, в 2018-му звернулися. На протязі 2018 році вони вже, проєкт був реалізований. Представники радикальної партії кажуть, і надалі проводитимуть активну роботу та брати участь у втіленні соціальних проєктів. Говорили про це і в Ужгороді під час засідання обласної організації радикальної партії. Йшлося і про важливі питання, що стосуються організації та проведення виборів президента. Ми обговорювали о том, як будуть діяти і координуватися районні штаби з обласним штабом, з центральним штабом. Сьогодні ми обговорювали день виборів, як ми будемо формувати комісії,
как мы будем формировать людей, которые будут помогать нам и в день выборов, и работу волонтеров. Говорили і про те, як не допустити порушень під час волевиявлення. Кажуть, подібні зустрічі проводять по всій Україні. Многі зі столиці оцінив і роботу закарпатської організації Радикальної партії Ляшка. Я хочу сказать, что здесь достаточно активно, да, и центральный штаб, и все, кто сегодня с нами, ведут активную работу, это видно. Видно, что люди искренне верят. Самі ж представники штабу області кажуть, працюють над багатьма питаннями, серед них чимало звернень громадян. Голова обласної організації РПЛ запевняє, обласна команда наполеглива, а до політичних процесів, що тривають, готова. Сьогодні були обговорені всі питання нашої роботи подальшої. До досягнення мети. Наша залізна команда не тільки готова, а впевнена в тому, що ми досягнемо результатів. Нові велодоріжки, дитячі майданчики, шляхетне оновлення, мікрорайони та прибудинкові території – це невеликий список з того, що планують зробити в Тячеві. З моменту утворення Тячівської ОТГ, ремонти шкіл, садків, також прокладання нових доріг проводять щороку. Про плани з благоустрою в місті та як вдається реалізовувати ініціативи – Олена добре розкаже. Ремонт доріг і теплосанація комунальних закладів. В такому напрямку з благоустрою міста Тячева і прилеглих сіл працюватиме Тячівська обласна територіальна громада у 2019 році. Сесія визначилася, що ми будемо працювати по таким основним напрямкам. Це відновлення і будівництво нових доріг у кожному з населених пунктів, визначені вулиці, які ми будемо ремонтувати, і як тільки це дозволить погода, ми ці роботи розпочнемо. Минулого року вже оновили перший корпус Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. У закладі повністю відновили систему опалення, утеплили і зробили більш яскравим фасад. Ви бачите, що будівля побудована в 1927 році. Це трошечки незручно для нас, але намагаємось створити комфорт, належні умови для учнів. Заміна всі системи опалення, батареї, труби, ну все. Так само теплим і затишним став Тячівський заклад дошкільної освіти номер 1. Відколи в Тячеві заснувалася громада, у нас відбулися грандіозні переміни. Заміняли опалювальну систему. Це новий котел на пелетах, це нові батареї європейського зразка. Дитячий садок може похизуватися новими безпечними меблями для малечі і новою постільною білизною. Тепер дітлахи у садочку почуваються комфортно і затишно. Також в планах на цей рік зробити ремонт другого корпусу Тячівської загальноосвітньої школи номер 2. У будівлі зараз навчається 150 учнів початкових класів. Ремонт корпусу номер 2 – це перше чергове завдання на цей рік. Крім того, реконструкцію і утеплення планують провести у школі в селі Руське Поле і у дошкільному навчальному закладі номер 5 міста Тячів, повідомив Іван Ковач, тячівський міський голова. Виготовляється документація, не знаю, може на сьогоднішній день і виготовлена вже, буде проводитися зовнішнє утеплення, фасади. Ну, це все буде упорядковано, я так думаю, це обов'язково, бо в нас, коли планують, значить це роблять. З моменту утворення Тячівської обласної територіальної громади дошкільним навчальним закладам приділяють дуже велику увагу, говорить Тетяна Цебера. В середині в нас взагалі все зроблено, отеплення, замінено всі радіатори, труби, санвузли відповідно. За рахунок вкладення коштів у ремонт і теплоізоляцію вищезгаданих закладів, витрати на утримання цих будівель значно зменшуються, повідомив нам Іван Ковач. Я назвав цифру 20. Є такі об'єкти, де ми зекономили навіть 30%. В витратах на утримання цих закладів. До 2020 року планують закінчити ремонт і утеплення практично усіх комунальних закладів Тячівської громади. Зараз на черзі відновлення і благоустрій мікрорайонів. До благоустрою прибудинкових територій входить і обладнання пішохідних доріжок, під'їздів, входів в під'їзди, заміна дверей. Жителі міста Тячів кажуть, що за останні роки у місті зроблено надзвичайно багато. Дії з впорядкування і благоустрою міста досить помітні. Серед побажань на майбутнє – відновлення доріг. Центр приведений порядок,
Мусор убирається постійно у нас. По вулиці Вайди тротуарні дорожки проклали перед спортивною ареною також. Тротуари у нас красиві, вже дороги хотілося, щоб краще було. Вдячні. Відколи я тут живу, це вже 5 років. Досить гарне місто стало, дороги дуже хороші. Кожен рік все краще доріг. Багато дитячих майданчиків. Це дуже добре. Без підписаної декларації сімейний лікар не зобов'язаний надавати медичні послуги. На сайті Медпросвіти оприлюднили інформацію Міністерства охорони здоров'я, що з 2020 року, коли повністю запрацює система, гроші йдуть за пацієнтом, безкоштовна медична допомога надаватиметься тільки за наявності підписаної угоди. Оскільки лікарі первинної ланки отримуватимуть гроші тільки за тих пацієнтів, які їх обрали, ну а ще з 1 квітня, отримати ліки в рамках урядової програми, ті, що відшкодовуються державою, зможуть лише ті пацієнти, які заключили договір із сімейним лікарем. Мої колеги з'ясовували, чи достовірна ця інформація та як проходить реформа первинної медицини в Ужгороді. Дивіться далі. Не підписав декларацію сімейним лікарем, не отримаєш медичні послуги. Інтернет-видання «Медпросвіта» поширило інформацію про те, що з 2020 року безкоштовну медичну допомогу отримують пацієнти лише за наявності укладеної угоди із сімейним лікарем. Чув таку інформацію. Ну, стосовно, щоб зовсім не отримувати, я так розумію, що це якісь будуть платні основи. Да. Я такого слышала. Ну, як би є час далі до середини літа заключити угоду. Как бы, таку інформацію слышала тільки по телевізору. В январі, где-то 21 числа, ну, вже по надобності так, захворіли та й пішли заключати, щоб помог. По-любому мають дитині допомогу. Я так думаю. Чув, але... Не говорили, хто не заключив, то врачі не будуть приймати. Ні, такого не було. Чи справді передбачає система гроші йдуть за пацієнтом? Безкоштовне медобслуговування лише за наявності підписаної декларації, оскільки сімейні лікарі отримуватимуть гроші тільки за пацієнтів, які їх обрали. Адресує питання безпосереднім учасникам медреформи первинної ланки. Первинна медична допомога буде надаватися всім, як тим, які уклали угоду з сімейним лікарем, так і ті, які не уклали угоду з сімейним лікарем. До 1 липня 2019-го продовжили термін укладання угод із сімейними лікарями. Далі стартує другий етап реформування первинної ланки медицини. З липня місяця вже буде діагностика безкоштовна, котру пропонує другим кроком Міністерство охорони здоров'я відшкодовувати закладам другого рівня. Да, лабораторна діагностика, вузькі спеціалісти по направленню сімейного лікаря будуть безкоштовні, без сімейного лікаря вони будуть платні. Профілактичні огляди, якісь довідки, це вже є послуга, яку потребує, да, чи при влаштуванні на роботу і так далі. В цьому вже лікар може відмовити, бо не знає пацієнта, він не уклав угоду, це може відмовити. Але медичну допомогу надавати будуть безкоштовно лікарі завжди. 64% ужгородців, а це понад 71 тисяча із майже 114, обрали сімейних лікарів та заключили з ними декларації. Понад 2 тисячі пацієнтів співпрацюють із приватними клініками. Решта – 73 сімейними лікарями у 8 амбулаторіях міста. Наразі Ужгород серед лідерів у Закарпатті з кількості зареєстрованих декларацій в електронній системі eHealth. Процес укладання угод із початку запровадження реформи проходив хвилеподібно. Найбільша категорія – це дитяче населення. Батьки дуже дбають за здоров'я своїх дітей, тому практично 100% уклали декларацію, вже вибрали лікаря для своєї дитини. Ну, а вже з молоддю важче, тому що вони рахують себе здоровими, вони не розуміють, що це є профілактика, і це все рівно ти маєш мати лікаря, котрому довіряєш, і обговорювати з ними проблеми і свій шлях просто в способі життя, так і в профілактиці. От з молоддю трошки гірше. Старші люди, от вони вже теж уклали декларацію. Із 1 квітня 2019-го отримати медпрепарати в рамках урядової програми «Доступні ліки». Ті, що відшкодовуються державою, зможуть тільки ті пацієнти, що заключили договір із сімейним лікарем. Така інформація теж останнім часом поширена у медіапросторі. Нічого такого. Я одержую по рецептам 3 лікарства безкоштовно. Чому? Я як льготник, мені не потрібно, я там заключити. Пільговими ліками користуюся, якщо можуть. Інформацію про те, що програма «Доступні ліки», що працює в Україні вже 2 роки, не буде обслуговувати пацієнтів без укладених угод із сімейними лікарями, спростували в Ужгородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Всі пацієнти, яким призначено, які є хронічними хворими, і вони у нас є і ті, що уклали декларації, і ті, які не уклали декларації, вони, у нас є реєстр цих хворих, як серцево-судинними захворюваннями, з діабетом і бронхіальною астмою, по принципу дільничому, якщо пацієнт не уклав декларацію, приходить, йому лікар виписує рецепт. Так, і ті, ну, а тим більше ті, з якими вже уклали декларацію пацієнти, тим виписуються постійно. Ніяких запобіжників, чи уклали декларацію, чи ні, для цих хронічних хворих нема. Варто додати, що з 1 квітня 2019-го НСЗУ вже напряму буде відшкодовувати аптекам за програмою «Доступні ліки». Окрім того, перелік препаратів буде розширений. А пацієнт, незалежно від того, де виданий рецепт, отримати ліки зможе у закладі будь-якого населеного пункту країни. Ситуація з туберкульозом на Закарпатті залишається вкрай складною. В рейтингу областей країни наш край за показниками кількості хворих на 13-й сходинці. Лікарі наголошують, найдієвіший спосіб профілактики туберкульозу – вакцинація, тим паче, що область БЦЖ вакцинами забезпечена. Не треба нехтувати і пробами МАНТУ. В подробицях далі Ірина Ковальчук. 1032 випадки туберкульозу зареєстровано за 2018 рік у Закарпатті. У 26% це резистентний туберкульоз. Майже 150 закарпатців минулоріч померло від інфекції. Кожен четвертий – з Виноградівщини. Серед нових випадків та рецидивів, а їх було 848, переважно чоловіки. Їх понад 600. Найбільше хворих виявили серед непрацюючих працездатного віку – це в основному роми. Епідемічна ситуація, на превеликий жаль, залишається складною. І рівень захворюваності, це перші виявлені хворі на туберкульоз плюс рецидиви на туберкульоз, сьогодні в нашій області складає 67 випадків на протязі року, перерахунок на 100 тисяч населення. Трохи помінялася структура. Вперше виявлених стало на декілька чоловік більше, а рецидивів стало на декілька чоловік менше. З 28 випадків виявлені туберкульозу у дітей найбільше – це 12 до 4 років, 7 – у дітей 15-14 років та 9 – у підлітків 15-17 років. Є тенденція до стабілізування захворюваності дітей на туберкульоз. Ну, але, в принципі, те, що діти хворіють на туберкульоз, це є і логічним, тому що доки є дорослі хворі, доти будуть і діти, тому що для дитини джерелом інфекції являється дорослий хворий. Варто додати, із 19 дітей до 14 років третина не вакциновані. Найдієвіший спосіб профілактики туберкульозу – це вакцинація. Фтизіатри кажуть, у 2015 та 2017 роках були перебої у постачанні БЦЖ. Дійсно, у нас тоді захворюваність дала великий скачок і в основному за рахунок захворівших дітей до року або приблизно до півтора року. Тобто ми явно побачили позитив від того, що є вакцинація, і явно побачили, що з якими захворюваннями, з якими клінічними формами туберкульозу нам прийшлося зіткнутися у період відсутності вакцини БЦЖ. У 2018-му забезпечення вакцинами БЦЖ було 100%. І як наслідок, минулоріч у пологових відділеннях та будинках області щеплено майже 97 новонароджених. В цьому році наразі нам відмінили вакцинацію у ревакцинацію у семирічному віці. Лишилося в нас лише один захист у пологовому будинку – вакцинація, і яку ми стараємося виконати всім дітям, які мають до цього медичні допуски. Це основний метод профілактики туберкульозу. Сьогодні відпускати дитину в життя у цю щільність інфекційну, яка є в нашій області та і в цілому державі, я думаю, без цієї вакцинації просто неможливо. Батьки повинні це пам'ятати і це робити. Туберкулінодіагностика, тобто проба МАНТУ, це наразі єдиний метод раннього виявлення туберкульозу у дітей, адже симптоми хвороби не яскраво виражені. І люди звертаються вже у випадках, коли недуга прогресує та супроводжується ускладненнями. Цим методом останній рік трошечки ніби нехтували наші сімейні лікарі, наша загальна медицина. Охоплення туберкулінодіагностикою в нас за минулий рік було трошечки знижене. В принципі, для цього є і та поважна причина, що була епідемія кору, та вона і є. Тому трошечки віддалювалися плани проведення туберкулінодіагностики. Але не треба забувати, що це в нас є єдиний метод. Це постановка проби МАНТУ з двома туберкуліновими одиницями. У 2018 році туберкуліном область була забезпечена на 100% за рахунок обласної програми боротьба з туберкульозом. Кількість проведеної реакції МАНТУ в нашій області між 2017-2018 роком збільшилася в два рази. Навіть більше, ніж у два рази. Помінялися дещо підходи. Раніше це був метод скринінговий, тобто суцільний. Всі дітки від 1 до 14 років були охоплені реакцією МАНТУ. У минулому році у нас помінялися підходи, і ми робимо реакцію МАНТУ тільки у дітей з груп ризику.
Звичайно, на протязі року ці групи ризику були сформовані. Варто додати, єдина на Закарпатті сучасна бактеріологічна лабораторія мікробіологічної діагностики туберкульозу 3-го рівня в обласному комунальному медичному об'єднанні фтизіатрія в Ужгороді. Мікроскопія зразками укрутиння, це молекулярно-генетичні дослідження і культуральні дослідження. Наша лабораторія обладнана найсучаснішим обладнанням, яке на сьогоднішній час є, це є і для культуральних, і молекулярно-генетичних досліджень. Обладнання все закуплено за рахунок глобального фонду, ми укомплектовані всім необхідним і також розхідними матеріалами, які нам потрібні для роботи. Це значно прискорює діагностику та відповідне лікування туберкульозу. До прикладу, резистентні форми хвороби виявляють молекулярно-генетичним методом протягом 2 годин. Для порівняння, мікроскопічно ми можемо виявляти, коли в 1 мл мукрутиння знаходиться 5-10 тисяч мікробних одиниць, тобто мікобактерій туберкульозу, а молекулярно-генетичним методом, тобто у нас є апарат GeneXpert, який виявляє за 2 години, ми маємо змогу діагностувати, коли їх знаходиться 11 мікробних одиниць в 1 мл. 5-10 тисяч і 11 одиниць, тобто є різниця. БАКТЕК – середовище для культурального виявлення мікробактерій туберкульозу у наявності БАК-лабораторії. Кожна пробірка має свій штрих-код. І щоб бачити результат, ми вибираємо, ми скануємо штрих-код і воно вже виходить. Принтер нам видруковує результат. Це прискорює виявлення мікобактерій туберкульозу, так як раніше ми сіяли на тверде середовище Левенштейна-Єнсена, яке мінімальна тривалість інкубації – це було 3 тижні. На сьогоднішній день, дякуючи БАКТЕКу, ми можемо мати результат на 3-4 добу. Із 1 січня 2019-го стартував грантовий проект «Боротьба з туберкульозом» на прикордонних територіях Польщі, Білорусі та України, який співфінансується Євросоюзом. Були деякі на затримки з експертизою на проєктно-кошторисної документації будівництва Апшанської тублікарні. Сьогодні вже експертиза виготовлена, ми подали заявку на перший транш фінансування і чекаємо початку цього фінансування. Це великий проєкт об'ємом 6,5 мільйона євро, із яких 1 мільйон польський, а 5,5 мільйона євро – це українська частина. Із цих 5,5 – 3 мільйона – це добудова Апшанської туберкульозної лікарні. Інші 2,5 мільйона – це обладнання для нашого закладу. Це дасть можливість у цьому році, після переведення усіх закладів обласного підпорядкування в некомерційні комунальні підприємства, створити центр легеневих хвороб на базі обласного об'єднання фтизіатрії з філією у Нижній Апші, що на Тячівщині, де надаватимуть діагностичну, консультативну та лікувальну допомогу не тільки хворим на туберкульоз, а й пацієнтам з іншими легеневими патологіями. І в продовження теми здоров'я цілющим скарбом від природи з давніх давен вважають меда карпатську бджолу насправді унікальною. Наразі в області 68,5 тисячі бджолиних сімей, з яких більше тисячі – в сільськогосподарських підприємствах, решта – в селянських господарствах. Чи можливий розвиток бджолярства, Тетяна Легеза продовжить. Я не питала, я смачний куштую. Я питаю, що мені треба смачний, мені хоч який не треба. Але смачний мед може бути тільки в досвідченого та працелюбного господаря. В Андрія Пилипенка з Волині 120 вуликів з родиною займаються бджільництвом 12 років. Виробляють різні види меду – трав'яний, з акації, пилок, прополіс, медові смаколики і медову косметику. Однак найбільша гордість чоловіка – ось ця маленька баночка. Це настій воскової молі. Чоловік розповідає, це справжня знахідка, адже лікує багато хвороб. Це любі бронхолегеневі захворювання, це очищення кровоносних судин, це імунна система, це серцево-судинна система. Паличка кока, туберкульозна паличка, знаходиться в оболонці по молекулярній системі, схожа на віск. Вона її роз'їдає і знищує. Пасічник зізнається, що розвивати бджільництво досить важко. У його господарстві 3 види бджіл – італійська, українська степова та карпатська. Саме останню цінують найбільше. Проте вже зараз істотно відчувається пад медових трудівниць. Багато зараз фермери обробляють свої поля і ми маємо пад пчоли. Підконтрольні органи на сьогоднішній день не ведуть роботу по хімікатам, які використовуються. Відстежити подібні обробки полів дозволило б контролювати місце розташування вуликів, що в свою чергу так само відображається на якості меду. Ось Михайло Фегер, пасічник із Закарпаття, 17 років доглядає близько сотні вуликів. Каже, має тільки карпатську бджолу, щоб мед був насправді якісний та натуральний, доводиться постійно слідкувати за її чистотою. Щоб де завозили з других, коротше, регіонів, так як завозять бекфасти і там лікарніки другі, щоб наша карпатська зберігалася порода.
Бджільництво задоволення не з дешевих. Єдиним побажанням залишається, кажуть бджолярі, хочеться більшої підтримки від держави. Коли приходять до нас різні пасічники із Берегова, які окружаючий район біля Венгрії, то проводиться там якийсь тендер. Підприємець або якась компанія, яка виграє цей тендер. Вони закуповують певну кількість обладнання, яке їм необхідно, то держава їм повертає 50%. За словами голови Асоціації пасічників Закарпаття Володимира Ляха, все частіше до виробництва медової продукції долучається і молоде покоління. Це дозволяє активніше розвивати бджільництво на Закарпатті. Тож раніше господарі працювали з Росією, та зараз вже більше акцентують увагу на внутрішньому ринку. В найближчих планах і міжнародна співпраця, адже за кордоном цінують не тільки медову продукцію з України, але й наших карпатських бджіл. Наша закарпатська пчела, вона дуже цікава і дуже хорошо себе зарекомендувала. Не тільки в нас на Закарпатті, ми як виробники, але попит на неї є зараз в інших областях. Незабаром, думаю, будемо зустрічати гостей з Канади, які будуть, яких зацікавили наша карпатська бджола. Україна займає перше місце в Європі по виробництву меду. В Японії, наприклад, наші пасічники вже презентують мед з українським прапором, з українським брендом. Україна як медова держава починає потрошки відвоювати світові ринки в реалізації меду. Закарпаття – сприятливий край для бджільництва. В наших лісах ростуть різноманітні медоноси, що допомагають зберегти та розвивати бджільництво. Нині на Закарпатті 68,5 тисяч бджолиних сімей, тільки трохи більше тисяч у сільськогосподарських підприємствах, решта в селянських господарствах. Тут є питомники, плодорозплідники, величезні пасіки, які збирають гарні урожаї, а ще вони за рахунок кліматичних умов, куди весна приходить на 3 тижні, на місяць раніше, забезпечують всю Україну, Польщу, Румунію, прилеглі країни бджолопакетами, таким чином сприяючи розвитку бджільництва. Доказом активної роботи медових трудівниць та пасічників є щорічний фестиваль «Мед в Ужгороді» – «Медовуха фест». Тут очі просто розбігаються від багатства медової продукції. Ну, на цьому тижні особливу увагу звертали любові та сімейним цінностям. Мої колеги відшукали пару, яка у мирі та злагоді разом вже 73 роки, живуть вони в селі Греблі на Іршавщині. Це Василь та Євгенія Рацин. Наприкінці тижня вони відзначили 73 роки подружнього життя. Не дивлячись на те, що пройшло чимало часу після першого побачення, дня весілля та інші найвизначніші події сімейного життя, вони добре пам'ятають і до сьогодні. Яна Шершун розкаже про секрет подружнього життя. Більше 70 років разом. Нереально, скажуть скептики. Можливо, скажуть реалісти. Казково, скажуть романтики. Ну а я просто познайомлю вас з подружжям, яке 16 лютого відзначило 73 роки спільного життя. Василь Рацин каже, вперше побачив свою Женю в рідному селі Греблі. Хоча вона була не місцева, з Ільниці. Приїхала до родичів в гості. Я її знайшов на Греблі. Вона з Барашка прийшла до родичів на Греблю, та вийшла до дівки, а та це балутка сиділка. А в мене діла була уйма, бо був дефіцит, я прийшов з армії, та дефіцит був за хлопчу. Та в мене діла пів Греблі було, що було, бо файно, то за мною ходить. Проте тоді дівчина не звернула на Василя увагу. Невдовзі на святу неділю випадково зустрілася в селі Ком'яти. Але й тоді не пощастило. Євгенія не сприйняла Василя. Він був у військовій формі, а солдатів вона вважала легковажними. Однак невдовзі все ж таки стосунки зав'язалися. Пан Василь згадує, що тоді хитрував. Одночасно зустрічався з кількома дівчатами. Дивня була. Марія. Ну так, на вибор. І та се тягло до зими. Взимку пан Василь зробив свій остаточний вибір і 16 лютого одружився на Євгенії. Свадьба так ішла, що було брат його скликав. Я і хороста, і кури вдома того часу. Цілий день свадьба танцювали, дівчата файно, все нормально. З того дня минуло 73 роки. В подружжя народилося 3 дітей – 2 дівчинки та хлопчик. Наразі мають 8 внуків та 16 правнуків. Доньки кажуть, що попри те, що батьки дуже вимогливі і були подеколи строгі, вони зростали в гарній сім'ї, мали щасливе дитинство і чудових наставників. Любили нас, ми їх любили, дуже старалися для нас і для всіх нас, бо нас було 3. Любили, робили, бо для нас було всього добре.
дитинство було нормально. А зараз дуже любляться вони. Я би казала, що дійсно треба брати приклад із таких сімей. Вони уступають один одному. Ніколи не було такого часу, бо довго не говорили, бо сварилися. Ну, бувало в сім'ї всяко, але вони давали дуже хороший приклад для дітей. Дуже любимо ми своїх батьків. Унуки їх дуже люблять, поважають. Саме ж подружжя каже, секрет тривалого спільного проживання – простий – любитися, поважати одне одного і завжди йти на поступки. До того ж, пан Василь ніколи не цурався так званої жіночої роботи. Зварити обід чи допомогти по господарству для нього ніколи не було проблемою. Сучасному ж поколінню пара радить – більше терпіння, довіри, любові та гарного почуття гумору. Без нього ніяк. Та нас добре повинча, що 73 роки. Пілить ми гору. Много рочки, слава Богу. Я її так люблю, що ще б нікого так не любив. Любив би, мабуть, ми жили до 100 років. Тож така дивовижна історія. Любіть і бережіть один одного. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росл. Шукайте «М-студіо» у мережі Facebook, YouTube, на сайті «М-студіо.net.ua». Побачимось. Все буде добре.